Бажаю здоров'я, шановні учасники круглого столу, виховання особистостей, спрямований на життєву успішність. Сучасна українська освіта в умовах воєнного сьогодення переживає значні зміни, що негативно впливає на можливість реалізувати з підлітками свій потенціал у формуванні життєвої успішності за допомогою якісної освіти та подальшого успішного працевлаштування. Соціально-політичні, культурні та економічні трансформації останніх десятиліть, перебіг воєнних дій та повоєнного відновлення до окупованих територій актуалізують потребу в переосмисленні смислежиттєвих орієнтирів зростаючої особистості і фокусують увагу дослідників на пошуках можливостей підготовки випускників закладів професійної та професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти до успішної діяльності у різних сферах життя. Дослідження проблеми формування життєвої успішності вивчається в різних аспектах, які можуть впливати на успіх здобувачів освіти як в закладах освіти, так і в подальшому житті. Життєва успішність включає не тільки академічні досягнення, але й розвиток особистості, соціальні навички, самореалізацію та здатність до досягнення поставлених цілей. Адже наявність універсальних навичок безпосередньо впливає на можливості виборів професії, незалежно від отриманої освіти та досвіду роботи. Люди з розвинутими софт-скілами зазвичай мають сильну ситуативну свідомість, емоційний інтелект, що допомагає їм адаптуватися до різних робочих умов та досягти успіхів у кар'єрі. Soft skills доповнюють професійні навички та можуть бути розділені на певну кількість груп. Пошук шляхів розв'язання цієї актуальної проблеми актуалізує осмислення підходів до змісту і організації процесу формування життєвої успішності особистості. Тож саме цій важливій темі і присвячено наш круглий стіл. Я із задоволенням запрошую до слова наших спікерів, наших учасників круглого столу. І прошу підготуватися, включити камеру і мікрофон Світлані Миколаївні Микитюк, директору навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Чернівецькій області. Тема виступу – практики успішної готовності самореалізації як майбутній професійній діяльності здобувачів освіти. Доброго ранку, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Доброго ранку, вітаю, шановні колеги. Говорячи про практики успішної підготовки до самореалізації майбутньої професії – у майбутній професійній діяльності здобувачів освіти, буду говорити про практики успішної діяльності у професійному, в супровіді професійного розвитку педагогічних працівників. Безперервно, людина сама є джерелом свого розвитку, а її мотивація, схильності, бажання і цілі є тими специфічними силами, які спонукають до руху. Про те, щоб ці механізми включались, необхідний певний поштовх. Відтак, умови становлення і розвитку особистості, які створюють життєве середовище людини, відіграють важливу роль у цьому процесі. Сьогодні ми засвідчуємо зростання вимог до педагогічного професіоналізму і особистих якостей педагога. Адже ті виклики, з якими ми сьогодні зустрічаємося, педагоги, у цього є і постійне ускладнення змісту, необхідність гарантування високого рівня освітніх стандартів, безперервне оволодіння прогресивними технологіями навчання і виховання, необхідність інтеграції із різними науками, такими як філософія, психологія, економіка та інші.
Все це може здійснювати лише педагог із високою професійною компетентністю, розвиненими творчими здібностями, високим рівнем інтелігентності, ерудованості, здібностей до безперервної освіти. Адже саме такий педагог може сформувати конкурентноздатного майбутнього кваліфікованого робітника. Саме той педагог, який дбає про свій безперервний розвиток. Хочу зазначити, що згідно із статтею 18 закону України про освіту, безперервний професійний розвиток розглядається як безперервний процес навчання і вдосконалення професійних компетентностей фахівця після здобуття вищої або післядипломної освіти, що дає можливість фахівцеві, педагогу підтримувати або покращувати стандарти професійної діяльності і триває упродовж усього періоду його професійної діяльності. Ну і як наслідок, саме такий педагог може демонструвати позитивні практики. Для того, щоб фахівець підтримував високий рівень мислення, ми створюємо умови для самостійно-дослідницької педагогічної діяльності. При цьому контролюємо внутрішні механізми мотивації педагогічного працівника до безперервного розвитку. Адже неперервна освіта наповнюється власною вмотивованістю і базовими задачами, які впродовж навчання і професійного розвитку вирішує педагогічний працівник. Важливо зазначити, що зростання фахового рівня педагогічної майстерності, нових вмінь і навичок можливі тільки за умови бажання до навчання, самоосвіти і самовдосконалення. Тільки в такому випадку, коли педагогічний працівник бажає удосконалити свою діяльність, підвищити рівень власної професійної компетентності і покращити професійну самостійність, тоді буде досягнений ним якісний результат і як наслідок продемонстровані позитивні кейси. Рушійною силою для реалізації основних підходів оптимального і ефективного розвитку педагога-фахівця є мотивація. А розвиток у викладача ґрунтовної мотивації до професійного зростання, ефективне управління такою мотивацією і задання траєкторії дозволяє педагогу досягти поставлених цілей. Безумовно, мотиви поділяються на усвідомлені і неусвідомлені, в залежності від рівня психічної діяльності, на якому дані мотиви реалізуються. Але до основного складу мотивації входять не лише мотиви і дії щодо їх реалізації, а також і різні ситуаційні чинники, до яких належить вплив зовнішнього оточення викладача, а саме колектив, сім'я, специфіка викладацької діяльності, освітній заклад, різноманітні життєві ситуації. Звертаю увагу, що на сьогодні зростає роль саме інформальної і неформальної освіти. Саме підвищення кваліфікації за різноманітними моделями, професійне стажування, участь у різноманітних дослідницьких проєктах, поширення педагогічного досвіду через публікування в науково-методичних збірниках, періодичних виданнях, а також самоосвіта. І тут зростає роль навчально-практичних центрів закладів освіти у стажуванні педагогічних працівників. Відповідно до цифрової рамки компетентності педагогічного працівника, педагоги мають усвідомлювати процеси цифрової трансформації, які відбуваються в економіці і суспільстві в цілому, знати, що таке цифрова економіка,
і суспільство, цифрове освітнє середовище, знати, як цифрові технології можуть підтримувати професійну діяльність і співпрацю, творчість та інноваційність, усвідомлювати функціональні можливості, обмеження, наслідки і ризики використання цифрових технологій, знати загальні принципи, механізми, логіку, що лежить в основі створення цифрових сервісів, критично оцінювати достовірність, надійність інформаційних джерел, використовувати, фільтрувати, десь оцінювати, створювати, проєктувати цифрові освітні ресурси. І хочу звернути вашу увагу і підкреслити неоднозначність завдань професійного розвитку, які диктують необхідність здійснення нової моделі професійного розвитку. Такої моделі, яка дозволяє задавати пріоритетні напрями, надавати освітні послуги у відповідності до професійних потреб закладів освіти, окремих особистостей, забезпечити системність і цілісність організації професійного зростання педагога у процесі контекстів реформування і розвитку професійної освіти. До педагогів професійного навчання закладів професійно-технічної освіти покладається важлива місія підготовки кваліфікованих, конкурентноспроможних фахівців, які відповідають вимогам технологічного розвитку галузі економіки, а також гармонійну особистість та громадянина. Тому будуємо свою роботу на діагностичній основі і проводимо різноманітні види моніторингів, результатом яким є саме рекомендації щодо удосконалення освітнього процесу. Зазначу, що саме інноваційна складова стає окремою частиною діяльності педагогічного працівника і керівника закладу освіти. Адже загально визнаними є і слід говорити про ті перешкоди на шляху до створення якісної системи підготовки і професійного розвитку педагога. А це розпорошення відповідальності між різними інституціями на різних етапах становлення професійного розвитку педагога. Недостатня обізнаність педагога з методами дослідницької діяльності. Недостатня розвиненість системи розподілу певних ролей між членами педагогічного колективу. Тому зосереджуємо свою увагу на співпраці із стейкхолдерами, науковими установами та організаціями, громадськими організаціями, в міжнародній співпраці. Вбачаємо місію центру у створенні середовища для професійного розвитку педагогічного працівника, який здатен вирішувати означені цілі. Звертаю також увагу, що зазначаємо про візію центру для створення механізмів професійного зростання у співпраці із стейкхолдерами заради формування громадянина, кваліфікованого робітника та розвиненої особистості. Дякую за увагу, а також за можливість бути сьогодні учасницею круглого столу. Дякую. Дякуємо і вам, шановна Світлана Миколаївна. Так, дійсно, професійний розвиток педагогічний – це показник професійно-технічної освіти. Шановні пані та панове, я запрошую поділитися своїми роздумами Інну Григорівну Отамась, проректора з наукової роботи та цифровізації Університету менеджменту освіти, кандидата історичних наук, доцента.
Інна Григорівна виступить з темою «Патріотичне виховання сучасної молоді як цілеспрямований та організований процес формування особистостей». Дякую, Інна Григорівна, вітаємо вас, просимо. Доброго дня, шановні колеги. Надзвичайно приємно вас вітати на виставці. І, звісно, що ті заходи, які сьогодні проводяться разом у співпраці з кафедрою професійної технічної освіти, є надзвичайно важливими для розбудови нашої України. Тому я вам дякую за співпрацю, за партнерські відносини. І сьогодні хочеться підняти тему щодо патріотичного виховання, яка, на мою думку, була, є і буде актуальною і сучасною для всіх поколінь України. Патріотичне виховання сучасної молоді – це цілеспрямований і організований процес, спрямований на формування особистості. Він відіграє вирішальну роль у формуванні почуття національної гордості, ідентичності та стійкості. У цій презентації ми розглянемо важливість патріотичного виховання в Україні, його ініціативи та програми, інтеграції патріотизму в професійно-технічну освіту, вплив війни в Україні на патріотичне виховання, формування національної ідентичності та значення патріотичного виховання для сучасної молоді. Значення патріотичного виховання в Україні. Так, це для нас не є новиною, але ми це повинні розуміти, і звісно, що це повинно відчувати наше серце і душа, і свідомість. Ми це повинні вміти не тільки розуміти, але й передати наступному поколінню. Патріотичне виховання має величезне значення в Україні. Це допомагає формувати сильне почуття національної ідентичності, виховувати любов до країни та сприяти активній громадянській позиції. Вона відіграє вирішальну роль у формуванні цінностей, переконань і поглядів підростаючого покоління. В Україні реалізуються різноманітні ініціативи та програми з популяризації патріотичного виховання. До них належать освітні програми, орієнтовані на національну історію, культуру та традиції, національні конкурси та заходи, а також створення патріотичних молодіжних організацій. І, звісно, сьогодні ті, які ми маємо гуртки, де наші учні можуть співати, вишивати, грати, приймати участь у різних конкурсах, де вони можуть відтворювати ті історичні події, які були. Це й допомагає саме відтворити ту емоцію і перенести все те, що відчували наші предки, коли вони відвоювали нашу державу і завжди відстоювали наші позиції і погляди українців. Сьогодні заклади освіти, як ніколи, та освітяни відіграють важливу роль у вихованні патріотизму серед учнів. Вони створюють сприятливе та захоплююче навчальне середовище. І хочу вам сказати, шановні колеги, що включаючи патріотичні теми у своє викладання, є прикладом та наслідуванням для молодого покоління. І на останньому фото я показала саме приклад, тому що якщо я про це кажу, якщо я цим живу, то я повинна показати, як це в дійстві відбувається. Наші заходи, які є в університеті менеджменту освіти. Ми з нашим молодим поколінням, вже в нас є така традиція, другий рік поспіль ми саджаємо калину, дерево українців, яке несе силу, яке несе безпосередньо незламність нашу. І подивіться, будь ласка, з яким захопленням це робить молодь. На мою думку, звісно, що сьогодні збереження всього того, що є в Україні, і природи, і мову, і історію, і культуру, і традиції до поваги батьків, це ми повинні показувати і здійснювати разом з нашою молоді. І ми, як освітяни, звісно, що є фундаментом для того, щоб молодь отримувала ці знання. Національне патріотичне виховання у закладах професійно-професійно-технічної освіти. Звісно, що і ковід, і війна показали, що
саме освіту, яку отримують в закладах професійно-професійно-технічної освіти, це сьогодні є, як я кажу, і фундаментом, і стінами в Україні особливо, і в кожній державі. І професійно-технічна освіта в Україні спрямована на розвиток не лише професійних навичок, а й почуття відповідальності, лояльності та прихильності до розбудови нації серед учнів, які здобувають професійну кар'єру. І в перші місяці війни це надзвичайно було представлено, те, що як учні робили відповідні розробки, що допомагали нашим військовим і допомагали населенню України. Професійно-технічна освіта дає можливість прищепити навички та цінності, необхідні для державотворення. Також зосереджена на розвитку трудової етики, командної роботи, лідерства та почуття громадянської відповідальності, забезпечуючи вагомий внесок випускників для розвитку України. Війна в Україні суттєво вплинула на патріотичне виховання. Вона підкреслила важливість національної єдності, стійкості та захисту національних цінностей. Патріотичне виховання в контексті війни наголошує на важливість єдності та збереження національного суверенітету. Вона вселяє у молодих людей сильну рішучість, захищаючи свою країну та працювати над її процвітанням та стабільністю. І сьогодні навіть наш Захід показує, що ми, освітяни, об'єднуємося. Ми один одного чуємо. Ми доносимо наші ідеї, ініціативи, які є важливі для розвитку освіти. І це є також одним із прикладів для наших здобувачів освіти. Завжди українці об'єднувалися і перемагали всіх ворогів, незалежно від того, якими займалися вони видами діяльності і якими володіли навичками. Різні навички допомагають створити сильну команду, яка завжди досягає бажаних цілей і завдань. Формування ідентичності через патріотичне виховання відіграє важливу роль у формуванні індивідуальної та колективної ідентичності молоді в Україні. Це допомагає молодим людям розвинути сильне почуття приналежності та гордості до своєї нації, культури та історії. Через патріотичне виховання молоді люди отримують більш глибоке розуміння свого коріння та спадщини, що сприяє формуванню їхньої особистої та соціальної ідентичності. Патріотичне виховання сприяє формуванню почуття єдності, спільних цінностей та спільного бачення майбутнього, даючи можливість молоді стати активними та відповідальними громадянами України, ну і бути щасливими, як ми бачимо сьогодні, українки, найкращі жінки в світі. Шановні колеги, я вам дякую за увагу, слава Україні і всім бажаю мирного неба, чекаємо перемоги. І хочу вам наголосити про те, що українська мова найспівучіша, найкраща і українська освіта – завжди буде займати передові місця, як було, є і буде. До нових зустрічей, шановні колеги. Героям слава! Дякуємо, шановна Інна Григорівна. Після прослуханого виникає зразу на пам'ять у мене: любімо Україну, українці. Без України в світі ми ніхто. Дякуємо вам. І, друзі, я з великим задоволенням запрошую до мікрофону і до камери Ольгу Володимирівну Слюсареву, директора навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Закарпатській області, слухачку курсів підвищення кваліфікації кафедри професійної вищої освіти Центрального інституту, і з темою поділитися досвідом підготовки майбутніх кваліфікованих фахівців до успішної професійної діяльності. Я, Людмила Анатольовна, прошу вас зменшити трохи масштаб, щоб вся презентація увійшла. Дякую. Прошу буквально, Ольга Володимирівна. Дякую, Лариса Миколаївна. Добрий день, шановні колеги, партнери, учасники круглого столу. Рада вас вітати від педагогів професійно-технічної освіти Закарпаття. Сучасний світ характеризується стрімкими змінами в усіх сферах життя,
що вимагає від системи освіти постійної адаптації до нових викликів. Особливо гостра ця проблема стоїть перед закладами професійно-технічної освіти, які готують кваліфікованих фахівців для конкретних видів діяльності та галузей економіки. Стрімкі зміни на ринку праці, технологічний процес, роботизація та автоматизація виробництва – все це вимагає від випускників закладів не тільки знань, умінь і навичок, а й готовності до постійного навчання протягом усього життя, здатності адаптуватися до нових умов. Досягнення людиною життєвого успіху є однією з найважливіших проблем, які постали перед людством у 21 столітті. А успішність людини, як показує досвід, залежить від її компетентностей. Концепція сучасна професійно-технічна освіта на період до 27-го року одним із пріоритетних напрямів розвитку професійно-технічної освіти в Україні визначено перехід до компетентно-орієнтованої освіти. Здобувачі освіти повинні не лише отримувати теоретичні знання, але і формувати практичні навички. Сучасні реалії вимагають від системи професійно-технічної освіти постійної адаптації до змін на ринку праці, впровадження інноваційних підходів та посилення практичної складової навчання. Які ж чинники, умови впливають на нинішній стан підготовки майбутніх фахівців у закладах професійно-технічної освіти Закарпатської області? У результаті оптимізації на 1 вересня цього навчального року функціонують 13 закладів професійно-технічної освіти та державної та комунальної форми власності, де навчається понад 5300 здобувачів освіти. Одним із важливих чинників забезпечення якості професійної підготовки є сучасна матеріально-технічна база закладів професійно-технічної освіти. Завдяки державній програмі створення і фінансування навчально-практичних центрів упродовж 2017-2022 років за кошти державного місцевого бюджетів, кошти соціальних партнерів та спеціального фонду закладів професійно-технічної освіти створено та функціонує 13 навчально-практичних центрів за професіями, які належать до пріоритетних галузей економіки регіону. В цьому календарному році ще 4 заклади працюють над відкриттям нових навчально-практичних центрів. Наступний слайд, будь ласка. Основне завдання діяльності навчально-практичних центрів – якісна підготовка кваліфікованих кадрів, запровадження сучасних виробничих технологій та матеріалів в освітній процес, підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Далі. Щороку за координацією навчально-методичного центру на їх базі організовуються та проводяться стажування для майстрів виробничого навчання. Розробляються програми стажування за запитами педагогів, формуються групи, проводяться семінари-практикуми, майстер-класи для ознайомлення педагогічних працівників із сучасними виробничими технологіями, обладнанням і матеріалами. Для цього активно залучаються і представники підприємств, і фірм. Адже лише компетентний педагог може підготувати компетентного фахівця. Заклади професійно-технічної освіти області за кошти спеціального фонду продовжують оновлювати навчальні кабінети та навчально-виробничі майстерні. Є приклади і взаємовигідного партнерства між закладами та підприємствами, замовниками кадрів. Зокрема, товариство з обмеженою відповідальністю завод «Флекстронікс» профінансував закупівлю обладнання для модернізації навчально-виробничої майстерні з професії регулювальник радіоелектронної апаратури та приладів, а товариство «Лікокомфорт» передала сучасне обладнання для ліцензування нової професії, монтажних систем вентиляції, кондиціювання повітря, пневмотранспорту і аспірації у Вищому професійному училищі номер 3 міста Мукачева. Тісна співпраця закладів професійно-технічної освіти з роботодавцями є ключовим фактором успішної підготовки фахівців,
оскільки дозволяє не тільки покращити, підсилити матеріально-технічну базу, а й дозволяє узгоджувати навчальні програми з потребами ринку праці, запроваджувати регіональний компонент в освітні програми та забезпечити безперервну професійну освіту. Наступний слайд, будь ласка. Важливу роль у якісній професійній підготовці кваліфікованих фахівців, їх адаптації до змін на ринку праці відіграє дуальна форма навчання. У цьому навчальному році 9 закладів професійно-технічної освіти здійснюють таку підготовку з 7 професій, охоплено 239 осіб, долучено 69 роботодавців, замовників кадрів. На слайді ви можете подивитись динаміку, кількість осіб, кількість закладів, кількість професій, перелік професій, за якими здійснювалась і здійснюється підготовка впродовж останніх 4 років. Співпраця закладу освіти з підприємствами позитивно впливає на покращення професійних навичок, коли здобувачі освіти виготовляють замовлення для виробництва на уроках виробничого навчання. Свіжий приклад у Тячівському професійному ліцеї на замовлення деталей підприємства деревопробного виробництва «Ламела» учні виготовляють корисну продукцію, а підприємство відправляє свою продукцію в велику кількість країн світу і є одним із постачальників такої популярної мережі в Україні ЮСК. Наступний слайд, будь ласка. У 2020 році за кошти державного бюджету у Вищому професійному училищі номер 3 міста Мукачева облаштована STEM-лабораторія для професій металообробного та радіоелектронного напрямів, де здобувачі освіти і навчаються, і розвивають, генерують нові творчі ідеї, творче мислять, займаються у гуртках технічної творчості, проводять профорієнтаційну роботу для школярів міста. Наступний слайд, будь ласка. Гурткова робота – простір для генерування та реалізації ідей. Над розробкою та створенням на території закладу «Розумної лавиці» працювали юнаки та дівчата гуртків «Традиційні та альтернативні джерела живлення», «Система освіта», «Машинобудування» та технології обробки металів. Творча молодь разом із наставниками сконструювали лавицю з сонячною батареєю, точками доступу до Wi-Fi, USB-портами для підзарядки мобільних пристроїв. Локація корисна, доступна, популярна не лише серед здобувачів освіти, але і мешканців мікрорайону, де розташований навчальний заклад. Далі, будь ласка. Окремі заклади області долучені до різних міжнародних проєктів, що також відкриває можливості до осучаснення матеріально-технічної бази, а також сприяє професійному розвитку педагогічних працівників, коли педагоги беруть участь у навчальних тренінгах, конференціях, запроваджують додаткові професійні компетенції в освітній процес. Зокрема, це такі проекти: публічно-приватне партнерство для поліпшення санітарно-технічної освіти в Україні, професійне навчання з питань енергоефективності України 2022-2024, Україно-швейцарський проект публічно-приватне партнерство для поліпшення професійної освіти в Україні. Таким чином, на розвиток професійних компетенцій здобувачів освіти, закладів професійно-технічної освіти впливає багато чинників. І це пріоритетні завдання сучасної професійної освіти. Але життєва успішність особистості – це цілісна сукупність здібностей, властивостей та якості особистості, що характеризує її здатність планувати своє життя, продуктивно діяти в різних життєвих ситуаціях. Тому поряд з якісною професійною підготовкою не менш важливим є розвиток м'яких навичок, без яких говорити про життєву успішність молодої людини неможливо. Наведу декілька прикладів. Наступний слайд, будь ласка. У закладах професійно-технічної освіти області працюють центри кар'єри, основне завдання яких є підняття престижності навчання заробітничої професії, здійснення профорієнтаційних заходів,
сприяння плануванню успішного кар'єрного розвитку учнівської молоді, залучення до дієвої співпраці з роботодавцями. На базі центрів функціонують школи лідерства, молодіжні хаби, проводяться профорієнтаційні тренінги, діагностики із учнями закладів загальної середньої освіти. Далі, будь ласка. Толерантне ставлення, свобода прояву концепту щодо бачення світу, його прийняття, креативність – саме така атмосфера панує в молодіжному хабі Вищого професійного училища номер 3 міста Мукачева. Місток – місце, яке об'єднує розвиток і розваги. Хаб – це відкритий простір, де молодь може цікаво та корисно проводити час, розробляти спільні проекти, активно формувати «я» та «ми» концепцію, практикувати формування команд, розкривати лідерські та комунікативні навички. Далі, будь ласка. Можливість проявити свої професійні, творчі здібності, розкрити себе в ролі організатора, майстра мають здобувачі освіти Берегівського професійного ліцею сфери послуг. Тут на постійній основі в профорієнтаційному кулінарному хабі організоване проведення майстер-класів із професій кухар, кондитер, пекар для різних вікових категорій – дітей від дошкільного віку та до дорослих. І ці майстер-класи користуються великим попитом у територіальній громаді. Прикладів виховання особистості в закладах професійно-технічної освіти області можна наводити і далі. Але зрозуміло одне – сьогодні мало навчити молоду людину готувати страви, ремонтувати автомобілі, виробляти столярні та швійні вироби. Підготовка майбутніх кваліфікованих фахівців – це багатогранний процес, який вимагає комплексного підходу. Модернізація матеріально-технічної бази, професійний розвиток педагогів, впровадження дуальної форми навчання та розвиток м'яких навичок – це лише деякі із ключових компонентів цього процесу. Саме поєднання високого рівня професійних компетенцій, отриманих завдяки практичному навчанню на сучасному обладнанні, та розвинених м'яких навичок, які формуються в процесі навчання і позакласних заходів, дозволяє випускникам закладів професійно-технічної освіти успішно інтегруватися у сучасний ринок праці та стати конкурентними фахівцями. Я дякую всім за увагу і бажаю процвітання всім закладам професійно-технічної освіти, інноваційного розвитку. Все буде професійно-технічна освіта, все буде Україна. Дякуємо, Ольга Володимирівна, дійсно компетентний педагог, дійсно тісна співпраця з роботодавцями, дійсно якісна професійна освіта – це успіх до адаптації до складних умов на вищі. Дякуємо вам, я запрошую до мікрофону Ольгу Володимирівну Просіну, завідувача кафедри філософії освіти дорослих Центрального інституту післядипломної педагогічної освіти Університету менеджменту освіти, кандидата педагогічних наук, доцента. Ольга Володимирівна, вітаю вас. Виховання успішної особистості вимог епоху цифрової трансформації ролі інноваційних освітніх підходів. Просимо. Мікрофон, будь ласка. Включаємо, дякую. Шановні колеги, добрий день. Ми сьогодні розглядаємо дуже важливу тему, і ми звертаємося до досвіду науковців як закордонних, так і наших вітчизняних, і зазначаємо, що сучасна людина – це та, яка стала більш індивідуальною та самостійною в порівнянні з минулим. І дійсно сьогодні метою виховання сучасної особистості, поділяємо думку Клавки, є
організоване виховання таким чином, щоб учень через навчальний матеріал зустрічався зі світом. Не даремно ми сьогодні говоримо про освітній процес, наголошуючи, що освіта має навчати і виховувати саме інтегровано. Тобто завданням вчителя є передати добре підібраний матеріал так, щоб через нього світ відкривався для учня. І наш вчений, директор Інституту проблем виховання, наш базовий інститут, який займається саме проблемою виховання, Іван Дмитрович Бех, академік, багато його праць, я думаю, ви з ними знайомі, акцентують увагу на тому, що в цьому цифровізованому світі найважливіші орієнтири залишаються саме духовні, і вони мають пронизувати освітній процес на всіх етапах розвитку. А я хотіла б іще сказати про саме поняття, саме слово виховання. І є, знаєте, такі думки про те, що дослідження, що саме розуміння цього поняття на основі дієслова «виховувати» семантично пов'язували з словом «ховати». І от під час війни починаєш думати, що дійсно нам сьогодні приходиться ховати наших дітей, але в той же час ми шукаємо шляхи для того, щоб, не дивлячись на всі ці загрози, які є для сьогоднішньої дитини, щоб ми все одно в цьому шаленому тиску ворога знаходили шляхи для того, щоб розвивати і давати можливість бути успішними в майбутньому нашим учням. Що сьогодні вчитель в цифрову епоху змінює? Як впливає саме цифрова епоха на формування успішної особистості? Перш за все, ми осмислюємо категорію «успіх». Що ми взагалі розуміємо під поняттям «успіх»? І тут, звісно, ми говоримо про те, що успішною може бути механік, доярка, професор. Ми не говоримо про успіх в тому, що є якісь успішні і неуспішні професії. Ми маємо сформувати саме уявлення про успіх як про особистість, яка є відповідальною, критично мислячою, яка має розвинутий емоційний інтелект, креативність, комунікативність, яка є адаптивною, мотивованою і має високі моральні та етичні принципи. Тому, говорячи про успішну особистість, виходячи, наприклад, з цього списку рис, ми можемо з вами сказати, що ми розвиваємо кожну індивідуальну особистість, виходячи з її особистісних якостей, ми вибудовуємо індивідуальну траєкторію для того, щоб саме розвинути індивідуальність кожного. І тут цифрова дидактика є потужним інструментом, який допомагає нам саме персоналізувати освітній процес, зробити максимально його різноманітним і забезпечити індивідуальні шляхи розвитку особистості. Тож, які сьогодні є ключові інноваційні освітні підходи і принципи для виховання успішної особистості? Перш за все, ми говоримо про інтерактивність, яка сьогодні досягається, зокрема,
через вміння викладачем використовувати сучасні технології. Ви знаєте, що ми в процесі лекцій, наприклад, в офлайні, не обов'язково це буде онлайн, а це може бути очний режим. Ми можемо використовувати в мобільних телефонах різні програми, які тут і зараз нам будуть оцінювати результативність усвідомлення того чи іншого матеріалу, так? Тому ось такі інтерактивні інструменти, які ми забезпечує нас саме цифрове середовище, допомагає нам в формуванні індивідуального шляху до успішності кожного учня. Змішане навчання, те, що сьогодні є можливим і ефективним в сучасному світі. Тут ми пам'ятаємо про технологію перевернутого класу, яка почала розвиватися на початку 2000-го в Америці, а зараз активно використовується в усьому світі. Ми пам'ятаємо, що в цій технології діти спочатку отримують матеріал від вчителя, самостійно його пропрацьовують теоретично, а в класі вже набувають вміння, навички і від вчителя отримують установки формування ціннісної складової того матеріалу, який вивчається. Гейміфікація. Сьогодні, знову ж таки, через цифрові технології ми можемо сформувати квести цікаві, навіть елементарно використовуючи або Google форму, або сайт, Google сайт. Навіть використовуючи такі нескладні інструменти для нас, ми можемо забезпечити цікавий квест, наприклад, підсумовуючи ту чи іншу тему для опанування і оцінювання того, як учні засвоїли матеріал. А ми сьогодні говоримо про використання доповненої та віртуальної реальності. Це дуже потужні інструменти для лабораторних робіт, для вивчення таких предметів, як хімія, фізика та інші предмети, які потребують такого досліджень. Проєктне навчання, те, про що дуже часто ви розповідаєте з свого досвіду, те, що захоплює наших учнів і саме дає їм можливість проявитися, бо проєктне навчання максимально може бути індивідуалізоване і показати саме унікальність кожного, кожен може розкрити себе в цьому навчанні. Формувальне оцінювання. Ми зараз все частіше зосереджуємося на можливостях формувального оцінювання. Знову ж таки, такі цифрові платформи, які ми сьогодні розглядаємо, дозволяють нам ефективно проводити формувальне оцінювання. Задля цього є спеціальні інструменти в Google класі. Вчитель бачить всю картину і зовсім не обов'язково про досягнення кожного доводити в клас. Головне, що можна прослідковувати кожному учню і вчителю динаміку розвитку, де учень був вчора, сьогодні і як йому досягнути кращого завтра. Дуже я задоволена можливостями наших педагогів долучатися до, і я особисто дуже, мені подобається Edpuzzle. Це платформа, яка дозволяє зробити швидко інтерактивну лекцію з зворотніми запитаннями. Ви навіть можете розбити своє відео дуже елементарно в декілька кроків відкритими запитаннями. Навіть є можливість ставити не просто тестові, а відкриті запитання. І далі вчитель отримує всю панораму відповідей і може кожному індивідуально відповісти. Звісно, це все додає певного
певних ресурсів, да, для підготовки забирає більше часу, ніж інші, скажімо так, види діяльності. Але це учнями сприймається дуже гарно, бо це сучасно і перспективно. Знову ж таки, платформа Neopad. Тут ви можете зробити інтерактивну презентацію, яка залучить кожного учня, і ви можете прослідити, да? Ось ви можете натиснути в презентації на те, як бачить учень, а потім можете перестати транслювати, учні самостійно, наприклад, працюють над завданням. От ви зараз тут бачите завдання, яке легко дуже в пару кліків робиться. Ви вибираєте поняття і визначення, і якщо вони співпадають, то платформа показує це учню. А ви переходите в режим вчителя, бачите ось тут позначки, і ви бачите, як і хто реагує на виконання цього завдання, на якому рівні виконані завдання. Платформ дуже багато, тому цифровий простір дає нам сьогодні варіативність в освітніх інструментах, і це, безумовно, вплине на успішність наших учнів в майбутньому, а також важливо пережити успішність в моменті навчання. І ці платформи дозволяють створити, знаєте, таку відчуття успіху, да, коли там є нагороди, є різні мультимедійні такі штучки, да, які дозволяють винагородити кожного учасника. Тож я дякую за увагу. Якщо є запитання, ви можете до мене звертатися. Є ось, зокрема, і моя адреса. І, звісно, наша кафедра завжди рада бути партнерами всіх заходів кафедри професійної вищої освіти. І дякую за запрошення і за увагу. Дякуємо і вам, шановна Ольга Володимирівна. Звісно, цифрова педагогіка сьогодні – це сучасний тренд в освіті та виховання. Друзі, я з задоволенням запрошую виступити, поділитися своїм досвідом впровадження курсу «Демократія. Ідеї на практиці» Новицьку Валентину Сільвестрівну, заступника директора з навчально-виробничої роботи Чернівецького професійного ліцею залізничного транспорту. Вітаю вас! Доброго дня, щиро дякую. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути разом з вами, брати участь у роботі круглого столу та поділитися практикою курсу з громадянської освіти «Демократія та ідеї на практиці», яка має дотичність до виховання особистості, спрямованої на життєву успішність. Спершу я хочу подякувати Ларисі Миколаївні за співпрацю, за довіру, за можливість сьогодні бути тут разом з вами. Також, маючи таку нагоду, хочу подякувати Світлані Миколаївні Микитюк, директорці навчально-методичного центру нашої Чернівецької області, за можливість впровадження даного курсу, за пілотування курсу, ну і, звичайно, за методичну підтримку. Ну, не можу не згадати сьогодні наших захисників, завдяки яким ми тут працюємо, впроваджуємо, готуємо кваліфікованих робітників, що після війни, а я вірю, що вона закінчиться, ми могли відбудувати вільну і демократичну країну. Отже, процес впровадження курсу розпочався у 2022 році. Як ми знаємо, надзвичайно складний для нашої тоді країни час, і зараз це був перший рік війни. Але, як показує досвід, наш освітянський фронт не зламати і не зламає ні війна, ні ракети, ні міги. Тому ми працювали, працюємо і будемо працювати. І, звичайно, що такий курс, як «Демократія», нам вдалося впровадити. І зараз розкажу про позитивні результати. В ході тренінгів представники пілотних 12 регіонів України ознайомилися з програмою курсу громадянської освіти для закладів професійно-професійно-технічної освіти «Демократія ідеї на практиці», апробували інтерактивні методики викладання курсу і пройшли 15 кроків створення учнівського проекту.
Курс розроблено у партнерстві Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України і Міжнародною фундацією виборчих систем IFES за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку, Міністерства міжнародних справ Канади та британської допомоги від уряду Великої Британії. Під час презентації курсу у місті Яремчі тренінги проводилися представниками та тренерами IFES з громадянської освіти, це Іриною Лященко, Миколою Попадюком та Юлією Пачус. Також на тренінгах були присутні представники Міністерства освіти і науки України, це Ірина Володимирна Шумік, генеральний директор Директорату професійної освіти, та Олена Петрівна Роговченко, головний спеціаліст Директорату професійної освіти. Від нашої Чернівецької області участь брали методист навчально-методичного центру Світлана Андріївна Вишневська, ну і, звичайно, викладачка нашого закладу Чернівецького професійного ліцею залізничного транспорту Ангеліна Миколаївна Терновецька. Курс базується на глобальній методології СІТ, розробленій Міжнародною фундацією виборчих систем IFES для зміцнення світової демократії через освіту. СІТ спрямовано на формування у здобувачі освіти розуміння демократичних процесів, ролі та відповідальності кожного громадянина у творенні цих процесів. Освітня програма курсу, розроблена за цією методологією, забезпечує засвоєння здобувачами освіти знань, формування навичок і ставлень, необхідних для ефективного та поінформованого демократичного громадянства у цифрову епоху. Що є метою курсу? По-перше, це сформувати у здобувачів освіти необхідні знання, навички і ставлення, які пов'язані з ефективною демократичною взаємодією громадян України у суспільстві. Курс розроблений відповідно до цієї методології СІТ, включає в себе три таких основних компоненти. Перше – це теоретичний матеріал, друге – інтерактивні методи викладання і третій – учнівський проєкт громадянської дії. Структура курсу. Сам курс складається з 5 розділів і 15 модулів. Модулі ці проєктної роботи, вони інтегровані у 5 розділів, і вони за кожним розділом закріплені декілька модулів. Наприклад, якщо здобувачі освіти вивчають тему другу «Права людини», то вони виконують проект за темою 4-5, тобто «Права і обов'язки людини», і 5 – це «Захист прав у разі їх порушень». І так, вивчаючи кожен розділ, вони з модулю виконують проектні роботи. Структура курсу. Предмет належить до переліку предметів вільного вибору здобувача закладу професійно-професійно-технічної освіти та рекомендований до викладання обсягом 35, 52 та 70 академічних годин по 45 хвилин протягом 15 навчальних тижнів. Але запропонована програма, вона може реалізуватися гнучко за різними сценаріями. Тобто обсяг годин і тривалість викладання визначається навчальними планами закладу професійно-професійно-технічної освіти. Як це відбувалося в нашому закладі? Пілотування курсу в нашому закладі стартувало з вересня 2022 року для здобувачів освіти на першого курсу на базі повної загальної середньої освіти, які здобували інтегровану професію, слюсар з виготовлення вузлів та деталей санітарно-технічних систем і електрозварник ручного зварювання з терміном навчання 1,5 року. Згідно з затвердженим робочим навчальним планом на 2022-2023 навчальний рік, для викладання цього курсу «Демократія ідеї на практиці» було виділено 70 годин з додаткових компетентностей за рахунок дублювання освітніх компонентів з загальнопрофесійного та професійно-теоретичного циклу. В цьому році ми вже втретє впроваджуємо даний курс, і хочу сказати, що це не просто збірка високоякісних практик, а великий щорічний крок вперед для нашої молодіжної спільноти. Адже сучасна професійна освіта повинна готувати не тільки висококваліфікованого випускника, але й успішну особистість, яка має громадянську позицію. Пілотування курсу здійснювалося відповідно до листа Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України від 15 вересня 2022 року. Ну і звичайно, що для викладання теоретичного компоненту і виконання інтерактивних вправ курсу розробниками IFES було забезпечено дидактичний та методичний матеріал, як викладача у закладі, так само і здобувачів освіти. І кожного року командою IFES
здійснюється методичне, дидактичне методичне забезпечення. Для вивчення та закріплення теоретичного матеріалу курс розміщений на онлайн-платформі «Професійна освіта». Викладачка, маючи доступ до даного курсу, допомагає здобувачам освіти реєструвати їх за допомогою їхньої ж електронної пошти для опанування теоретичного матеріалу і також для перевірки знань з кожного розділу. Теоретичний матеріал тут поданий як в текстовому вигляді, так і у форматі відео. З метою розвитку навичок учнів під час навчання викладачем використовуються різні інтерактивні методи викладання, наприклад, там може бути людський барометр, континуум, прогулянка галереєю, дебати і багато інших прав, які розміщені в путівнику для викладача «Демократія ідеї на практиці», які теж ці путівник теж викладачу забезпечує, це команда IFES. Реалізуючи третій компонент курсу «Ставлення», здобувачі освіти виконують проект з громадянської дії, використовуючи зошит для робіт над проектом, в якому вміщено 15 кроків для реалізації проекту. Теж здобувачі освіти забезпечені всі зошитами, відповідно, на початку навчального року ми заповнюємо анкети, вказуємо кількість здобувачів освіти, які будуть опановувати даний курс, і їх забезпечують певними матеріалами. За 2 роки провадження курсу здобувачі освіти виконували певні проекти. І, звичайно, як я вже сказала раніше, проект вміщує у собі 15 кроків. Це є командна робота в групах по 4-6 осіб. Метою проекту, звичайно, що є дослідження і спроба вирішити важливе суспільне питання, яке турбує здобувачі освіти. Хочу сказати, що спілкуючись з дітьми, моніторивши їхню роботу, можна зробити такі певні позитивні висновки, що, що дає проект. Це є згуртованість здобувачів освіти над проблемою, яка цікавить більшість, над їхньою ідеєю. Також, що ідея кожного має право на життя. Тут немає правильних чи неправильних думок. Здобувачі освіти самостійно обирають для себе тематику, над якою хочуть працювати, і викладач тільки допомагає їм в реалізації задумів, а ні в якому разі не засуджує або заперечує їхню думку. Під час проекту здобувачі освіти глибше знайомляться з проблемами, які є у суспільстві, і намагаються знайти різні підходи та методи, а це у свою чергу розвиває у них певну креативність. Ну і звичайно, що цей курс настільки практикоорієнтований, відрізняється від інших інтерактивністю, що викладач тут є тільки модератором, а здобувачі освіти показали значне зростання рівня знань про демократію і розуміють, зрозуміли і розуміють в подальшому свою важливість у суспільстві. Виконуючи інтерактивні вправи, вони розроблені настільки лаконічно і влучно, що виділяє індивідуалізм кожного здобувача і не дає йому змоги залишитися осторонь освітнього процесу. Тому що цей курс впроваджений з першого курсу, тобто діти приходять з різних шкіл, з різними характерами, з різним баченням, з різною мотивацією, їм важко ще адаптуватися, і тут вони вже в проєкті, під час виконання вправ, вони себе проявляють, вони бачать свою цінність, вони бачать свою позицію у житті. Це їх більше, ну, вони більше стають дружнішими, знаходять підхід один до одного, вони більше тут спілкуються. І саме тут, от ми робили такі певні дослідження, що саме після предмету демократія діти якось стають більш згуртованіші, і вони розуміють, що вони потрібні в цьому, ну, в цьому житті не тільки, а потрібні для майбутнього, для відбудови нашої країни. В них з'являється розуміння, що вони повинні бути активними громадянами, бо знання демократії формує успішну демократичну державу. Звичайно, що командою IFES проводяться тренінги і вебінари для викладачів курсу. І за успішне проходження тренінгу, як ви бачите, викладачка отримала певні сертифікати. І, звичайно, що крім того всього, команда
Вона здійснює супровід пілотування курсу «Демократія ідеї на практиці». Наприклад, в нашому закладі, ну кожен заклад, який пілотує, впроваджує, має свого фасилітатора. В нашому закладі фасилітатором є Микола Попадюк. Він відповідно спілкується з дітьми, проводить опитування, анкетування, щоб побачити, ну, які результати дає ця практика, дає цей курс. Ну, наскільки я знаю, спілкуючись з самим Миколою і спілкуючись з дітьми, хочу сказати, що даний курс дає позитивні гарні результати. У рамках тісної співпраці з навчально-методичним центром на основі результатів моніторингу за перший рік пілотування методистами навчально-методичного центру були розроблені методичні рекомендації, які розміщені на сайті навчально-методичного центру. Тому, хто має бажання, можливість, час, можете ознайомитися, навіть в презентації є посилання на дані методичні рекомендації, можете ознайомитися на сайті нашого навчально-методичного центру з методичними рекомендаціями для провадження курсу «Демократія ідеї на практиці». Хочу сказати, що отримані підсумки дають підстави стверджувати, що цей курс потрібно впроваджувати в закладах, напевно, не тільки професійно-технічної освіти, а й в закладах іншої напрямків спрямування, тому що майбутнє нашої держави за успішними та ініціативними випускниками. Ну, хочу подякувати вам всім за увагу. Надіюся на мир, на мирне небо. Хочу побажати всім мирної і демократичної країни. Дякую. Дякуємо, Валентина Сильвестрівна. Дійсно, шлях України тільки з країнами розвинутих демократій. Тому для нас це вельми важливо, і це розуміють всі наші слухачі. Дякуємо вам. Дякую. А я із задоволенням представляю Вікторію Олександрівну Купрієвич, доцента кафедри професійної вищої освіти, кандидата педагогічних наук, доцента, т'ютора нашої групи «Національне патріотичне виховання здобувачів освіти в умовах воєнного стану та повоєнного відновлення України». Вікторія Олександрівна, доброго дня, шановні колеги. Мій виступ сьогодні – це буде таким логічним продовженням розмови про патріотичне виховання, про що вже сьогодні говорила Інна Григорівна Отамас. Ви знаєте, нам з вами дійсно випало жити, вчитись, працювати в такий доволі буремний час, коли Україна сьогодні кров'ю і смертю своїх найкращих дітей відстоює незалежність і, власне, пише свою новітню історію. І сьогодні ми творимо нову державу за себе і за тих, хто віддав вже своє життя, відстоюючи нашу суверенність. Патріотичне виховання є пріоритетним напрямом виховання у національній системі освіти. І виховання патріотів сьогодні – це не лише гасла або кліше. Виховати патріота сьогодні – значить підготувати саме підростаюче покоління до виконання функцій захисників батьківщини, сформувати у молоді готовність трудитися для своєї держави і підносити її міжнародний авторитет, виховати громадянську гідність, чесність і мужність. На сьогодні національне патріотичне виховання має наскрізь пронизувати весь освітній процес, базуватися на національній саме історії, відстоюванні своїх прав, вихованні конституційних, громадянських обов'язків, відповідальності за власне майбутнє і за долю країни. Нині патріотизм покликаний дати такий новий імпульс духовному оздоровленню нації, формуванню в Україні нового громадянського суспільства, яке передбачає саме трансформацію громадянської свідомості, правової культури особистості, розвитку національної самосвідомості і ґрунтується якраз на визнанні пріоритету прав людини. Звичайно, що визначальною рисою українського патріотизму є його дієвість, спроможна перетворювати почуття в конкретні справи та вчинки на користь держави.
І справжній патріот сьогодні повинен мати таку активну життєву позицію, своїми справами і способом життя сприяти наближенню перемоги, якісним змінам ситуації в країні найкраще. Для формування такої свідомості особистості саме в закладах професійної, професійно-технічної, успішно реалізується цілісна система національно-патріотичного виховання. Я не буду зараз зупинятися, колеги, і говорити про мету патріотичного виховання. Лише хочу сказати, що кожен педагогічний колектив сьогодні повинен ефективно вирішувати складні завдання національно-патріотичного і громадянського виховання здобувачів освіти, які знайшли свої відображення в офіційних документах. Проблема національно-патріотичного виховання має бути у центрі уваги педагогів. Необхідно спрямуванню патріотичності в особистості. Варто звернути більшу увагу саме на заходи патріотичного спрямування в закладах освіти, всіх рівнів. І активно залучати до них здобувачів освіти, так як заклад освіти якраз виступає джерелом не тільки знань, але й зміни стилю свідомості, поведінки і мислення сучасного молодого покоління. Основні завдання освіти в цій сфері полягають якраз у забезпеченні національної спрямованості, змісту, освіти, відродженні національних виховних традицій і створені усіма суб'єктами освітнього простору якраз умов для формування у молодої людини національно-патріотичного самоусвідомлення. Патріотичне виховання – це дійсно розвиток особистості з високою національною самосвідомістю, готовністю до виконання конституційного і професійних обов'язків. І ви знаєте, завершуючи, хочу сказати, що патріотизм сьогодні – це дійсно не мода, а виклик сучасності. Це біль душі сьогодні кожного свідомого українця. Тому, колеги, сьогодні українська освіта має переконливу і позитивну таку україноцентричну традицію, на відміну від попередніх часів, коли навіть боялися вживати термін націоналізм, бо це було таким для тогочасної системи. І, звичайно, що заклади професійно-технічної освіти, де навчаються і здобувають професію нова генерація українців, мають особливу відповідальність за завтрашній день вільної незалежної України. Тому патріотизм у виховній системі закладу є національно-патріотичне виховання молодого покоління, що діє на основі національних та європейських цінностей. Дякую, колеги, дякую за увагу і за можливість сьогодні приєднатися до роботи круглого столу. Дякуємо і Вікторії Олександрівні, дякуємо і нашим слухачам курсів підвищення кваліфікації, дякуємо учасників круглого столу. Шановні друзі, ми перед всім дякуємо ЗСУ, слава Україні, все буде наша перемога. Під час круглого столу при підготовці використався досвід, різні наукові розробки, результати наукових розвиток та концепція національно-патріотичного виховання в системі освіти України. Наказ Міністерства освіти і науки України від 6 червня 2022 року, номер 527. З вами була я, модератор заходу, завідувач кафедри професійної вищої освіти Центрального інституту післядипломної освіти, доктор педагогічних наук, професор Сергієва Лариса Миколаївна, технічна підтримка, старший викладач кафедри Людмила Анатоліївна Антонюк. Дякуємо, круглий стіл завершено.